Вітаю всіх, хто зараз з нами. А ви дивитесь новини. У студії для вас працюють ведуча Анастасія Чичко і сурдоперекладач Надія Коцовська. І у цьому випуску дивіться про таке. Другий день протесту. 30 тернополян в Києві виступили проти прийняття нового законопроєкту про працю і долучилися до Віче профспілок. Не закривати автостанцію в Копиченцях просять жителі громади. Таке звернення вони відправили голові обласної адміністрації. Більше сотні осіб в Підволочиську вшанували пам'ять загиблих в бою за Донецький аеропорт. У День кіборгів кореспонденти Суспільного розкажуть історію одного із тих, хто тримав оборону аеропорту і покинув його останнім. Тернополян взяли участь в акції протесту в Києві. Вони виступили проти прийняття нового законопроєкту про працю. За словами голови Тернопільської обласної ради профспілок Андрія Присяжного, протестують другий день. Акція розпочалася об 11-й годині. Учасники з плакатами «Не звільняють лише покірних», «Чиє життя після роботи» та «Закон про працю – стимул еміграції» прийшли від Майдану Незалежності до Верховної Ради. Після акції протесту зібрали всеукраїнське віче профспілок. Більше про це дивіться далі. Участь у Вічі взяли 1472 представники шести найчисленніших профспілкових об'єднань країни, каже голова Федерації профспілок України Григорій Осовий. За його словами, зібрали людей, бо документ порушує права працівника. Водночас, каже Осовий, проти проєкту закону про працю виступають усі профспілки України. А в разі ухвалення документа члени цих організацій щодня організовуватимуть акції протесту. На Віче приїхали й тернополяни. Серед них голова обласної ради профспілок Андрій Присяжний. Найбільша загроза – це те, що законопроект дозволить роботодавцю звільнити працівника без будь-яких підстав на це. Європейські профспілки, європейські профоб'єднання вже висловили підтримку Федерації профспілок України в її суперечці з урядом. Вони вже звернулися і до президента, і до кабінету міністрів, що не можна у теперішній час, в 21 столітті, приймати закон, який повертає в нас в часи панщини. 66-річна тернополянка Ольга Вовк – вчителька початкових класів Тернопільської школи номер 16. Працює педагогиною близько 45 років. Зараз жінка проводить урок математики для 28 учнів першого класу. 6 складається із 3 і 3. Молодчиночка. Ольга Вовк каже, нового закону про працю не боїться та за звільнення не переживає. Я даю відкриті уроки. До мене з задоволенням ходить і молоде покоління, і старше покоління. І мене адміністрація, наш зауч, дирекція школи, то все теж була присутня на відкритих уроках. Вони бачать, що дійсності є результати. Я віддаюся вся роботі дітям. Я не стою на місці. Ось і те саме, що вимагають, стараюся йти в ногу з життям. Думаю, що мені таке питання не грозить. Також ми поспілкувалися з жителями області. Вони розповіли, як ставляться до запропонованого Кабміном проєкту закону. Ті, що вихідні, що є, щоб вони були. А то, що в дійсності роботодавець повинен звільняти, мені здається, що повинно за згодою двох сторін повинно бути. Компенсація обов'язково повинна бути. Щодо меншості вихідних, ну, насправді це не є так погано, бо тому що в нас цих вихідних занадто багато. То, що забагато роботодавцю дається можливості щодо звільнення працівника, це, звичайно, погано, але тут це вже до нюансів. Юрист Іван Поробій вважає, що законопроєкт про працю наблизить Україну до європейських стандартів. На мій погляд, він в одній мірі є прогресивним, в іншій мірі він дещо звужує чи обмежує права працівників, найманих працівників, які були в попередньому законі. Прописана така цікава процедура. Якщо працедавець хоче звільнити працівника, він зобов'язаний його попередити. От, ці умови можуть, звісно, бути прописані в трудовому договорі, але якщо йде попередження, то там є градація. Градація захищає людей, які працювали вже довго на цьому підприємстві. Там є ще одна цікава умова, що цей строк може бути скорочений, він, так би мовити, на людській мові відкупний. Можуть не дотриматися роботодавці 90 днів, але мають заплатити компенсацію за кожен день.
От. І навіть компенсація може бути у подвійному щоденному розмірі. Профільний комітет парламенту вирішив поки що не ставити на голосування урядовий законопроєкт про працю. Мають ще принаймні два альтернативних – від фракцій опозиційної платформи «За життя» та «Батьківщини». Їх хочуть об'єднати з урядовим, щоб створити новий трудовий кодекс. Згідно із законопроєктом, який пропонує Кабмін, трудовий договір між працівником і роботодавцем стає обов'язковим. При вирішенні трудових суперечок цей договір – основний документ. Трудові книжки переводяться в електронну форму. Тривалість робочого часу залишається – 40 годин протягом кожних 7 днів. Право на гнучкий графік роботи надається за згодою. Час відпочинку між робочими змінами має бути щонайменше 12 годин кожні 24 години. Відпустку за свій рахунок збільшено з 15 до 30 календарних днів. Скорочуються обов'язкові вихідні дні до 24 годин за кожний 7-денний період. Для роботодавця теж пропонуються зміни. З власної ініціативи він може розірвати трудовий договір з працівником. Роботодавець зобов'язаний попередити робітника про звільнення у визначені терміни. Звільнити працівника можна, якщо він двічі порушив умови трудового договору протягом 180 днів, не з'являвся на роботі понад 4 місяці поспіль або 150 днів протягом робочого року внаслідок тимчасової непрацездатності, якщо робітник відсутній на роботі понад 10 днів без попередження. У новому законопроєкті прописані антидискримінаційні норми. Забороняється чинити тиск на працівників через колір шкіри, політичні та релігійні переконання, стать, сексуальну орієнтацію, вік, стан здоров'я, вагітність та інвалідність. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, Анатолій Ісаченко. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, вчора була перша акція протесту представників профспілок. Серед протестувальників були 25 тернополян, повідомив голова обласної ради профспілок Андрій Присяжний. Близько 60 жителів Копичанецької об'єднаної громади на сьогоднішніх зборах висловилися проти закриття міської автостанції. Вони підтримали звернення на ім'я голови облдержадміністрації Ігоря Сополя. За словами міського голови Копичанець Павла Лосика, закрити автостанцію хоче обласне підприємство «Тернопільавтотранс». У приміщенні Копичанецької міської ради зібралися майже 60 містян. Оксана Савка розповідає, про те, що автостанцію хочуть закрити, дізналася із соціальних мереж. Було коротке повідомлення, що в Копичанцях закривається автостанція, на превеликий жаль. Насамперед постраждають жителі міста, котрі не мають власного транспорту і котрі хотіли би користуватися пільговими квитками. Наприклад, це студенти, інваліди, воїни АТО. Де вони його куплять? На об'їзній. Крім того, приїжджаючи там на поле на об'їзну вночі, я жінка, особисто про себе кажу, як би я мала добиратися до центру міста чи до свого будинку. Місцевий житель Юліан Прокіпчак має право пільгового проїзду у громадському транспорті. Суть в тому, що на трасі шофер мене на автобус не пустить і не візьме по пільговому квитку. А якщо закриють автобусну станцію, ну тоді, значить, ми пільговики мусимо добиратися, напевно, ногами своїми. Робив на автобусі і знаю, що таке автостанція. Людина, яка хоче їхати, бодай подзвонить. Це, ну, так, якби там диспетчерський пункт. От тут ті-то годині їде туди автобус, чи туди. Залишіть мені там квиток, то що. Міський голова Копичанець Павло Лосик розповідає, якщо автостанцію закриють, місто втратить ще один об'єкт інфраструктури. Жителі міста Копичанець невдоволені, що в ближчий час Копичанецьку автобусну станцію повинні закрити. Тобто і залишити жителів міста Копичанець і прилеглих сіл об'єднаної територіальної громади відповідно сполучення між містами і селами. Люди прийшли з вимогою, якщо це станеться, що ми будемо перекривати дороги до тих пір, поки автобусна станція не буде працювати згідно розпорядку діючого дня. Сьогодні ми знову зібралися в міській раді для того, щоб вирішити це питання і звернутися до губернатора Тернопільської обласної адміністрації з проханням посприяти в тому, щоб Копильська автобусна станція і надалі працювала в такому режимі, якому вона працювала. За коментарем щодо закриття автостанції, ми звернулися до керівника обласного управління регіонального розвитку інфраструктури та дорожнього господарства Олега Продана.
Згідно наказу Міністерства транспорту, рішення щодо закриття автостанції може приймати її власник. Власник автотранс 16100. Але є одна умова. Власне, власник мусить попередити районну або обласну державну адміністрацію за 2 місяці щодо закриття. Це робиться для того, щоб організатор пасажирських перевезень зміг внести в розклад руху зміни. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Генеральна директорка Тернопільського обласного підприємства «Тернопільавтотранс», якому належить приміщення автостанції, Лілія Бутрин телефоном повідомила, що питання про доцільність функціонування автостанції у Копичинцях вирішуватимуть наступного тижня. У Підволочиську на Алеї Слави відбувся мітинг реквієм за кіборгами, захисниками України, які загинули в бою за Донецький аеропорт, повідомив заступник селищного голови Підволочиська Володимир Витрикуш. За його словами, вшанувати пам'ять кіборгів прийшли більше сотні учасників антитерористичної операції і операції об'єднаних сил та жителів Підволочиської об'єднаної громади. Голова громадської організації «Учасники АТО Нацбруччя» Назар Хрущ розповів про підрозділи, які обороняли Донецький аеропорт. В обороні Донецького аеропорту брали участь підрозділи Збройних сил України, такі як 80-та аеромобільна бригада, 79-та аеромобільна бригада, добровольчі батальйони Дніпро-1, правий сектор, 93-та бригада, також 90-й окремий аеромобільний батальйон. Ну і, звичайно, в даних підрозділах дуже багато хлопців, наших земляків, вихідців з Підволочиська служили в цих підрозділах. Брали участь у захисті Пісок, Авдіївки. Кіборг Віталій Зварич залишив Донецький аеропорт 23 січня 2015 року останнім зі своєю групою. Це один із тих бійців, які тримали оборону аеропорту. Сьогодні, в День пам'яті кіборгів, він розповів нашому кореспонденту Богдану Буденчуку про останні бої за аеропорт. 45-річний кіборг Віталій Зварич показує військову форму з медалями та орденами. Серед них – нагрудний знак за оборону Донецького аеропорту. Під формою – інший костюм снайпера. Чоловік розповів, як 18 січня 2015 року пробивався до своєї групи в Донецький аеропорт. Адже чоловік був у відпустці і не встиг заїхати разом з нею. Нас, коротше, приводять до МТЛБ, кажуть, у вас їде 14 чоловік. А я кажу, як нас тепер 14 чоловік влізтися, втиснутися в цю карабайку? Сидиш, бронік підпер, автомат десь там цей, десь на комусь чийсь слізу в цей, і ти на комусь, той на тому. Один в МТЛБ в нас чи помер, чи йому серце, щось не, ну ми його витягнули, вже він був 300-й, довезли його назад, він вже став 200-й. Віталій показує багатоцільовий транспортер – легкий броньований автомобіль, в якому 14 бійців проривались в аеропорт. І ми прориваємося на повну ходу у вишку. Наша точка – пожежне депо. Вже вийшов, тут гради, літаю, там дивлюсь, лежить без ноги. Там починаємо, ми б'ємо, зрізати, то це вже якраз це вже вишка, це вже була така руїна. Термінал сепаратисти захопили 21 січня. Надійшло повідомлення про штурм пожежної станції, у якій перебував Віталій. Каже командир, певно, завтра буду штурмувати. А я кажу командира, кажу, слухай, що мені робити? Він каже, що як у мене паспорт. Там написано вулиця Степана Бандера. Військовий білет, в ньому написано командир відділення взводу снайперів. Костринку починати їсти, командир сидить і каже, ну ти даєш. Я тобі ще тато з мамою сюди привіз. На кухні готує обід дружина кіборга Наталія Зварич. Вони познайомились у відпустці перед поїздкою Віталія в Донецький аеропорт. Нікому з рідних чоловік не розповідав, де він знаходиться. Про це знала тільки наречена. Вже як він їхав в аеропорт, то він мені подзвонив. Мене забирають, я їду в аеропорт. З аеропорту він не дзвонив. Але тільки вийшла вони з аеропорту, він зразу передзвонив. Я є, я вже є. Кототерапія. Це Фунтик. Є ще 11 котів, каже Віталій Зварич. За його словами, коти йому допомагають психологічно реабілітуватися. Для мене коти, пес,
Це для мене є терапія. У мене зрано починається це йти їм дати їсти, погладити кожного того. Віталій йде до Дністра у Залізчиках. Він згадує, як прикривали вихід кіборгів з вишки. Віталій каже, його група 23 січня останньою виходила з аеропорту. Нам дзвінок, Адам, ви крайні, нікого вже нема. Все, що можна, зроблено, зроблено. Ми на раз, два, три стріляємо, і ви виходите. Ну, наші починають крити аеропорт, і ми під цей залп ми починаємо виходити. Вони криють, і ми зразу цього. Ну, і тут, звісно, і все переначали, нас зразу вже крити. Ну, правда, я, то дорога була так, отак ми йдемо, як то, як море, Мойсей, що море розходиться, і тут отак йдемо, там лупить, що світиться, освіщається, якби, та дорога. Кібор – це є звичайна людина. Кібор для мене – це дух незламності. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Оборона терміналів аеропорту тривала 242 дні із 26 травня 2014 до 22 січня 2015 року під час війни на сході України. 16 січня за ініціативою самих кіборгів у різних містах України вшановують День пам'яті захисників Донецького аеропорту та усіх загиблих воїнів. З Тернопільщини загинули 4 кіборги – це Ігор Римар, Іван Вітишин, Володимир Трух і В'ячеслав Мельник, повідомила пресофіцер Тернопільського обласного військового комісаріату Олена Величанська. І на завершення про спорт. Міжнародний футбольний турнір «Кубок Сонця 5» триває на спортмайданчиках 26-ї і 27-ї шкіл Тернополя. Повідомив співорганізатор Андрій Підлужний. За його словами, участь у турнірі беруть 32 команди, є ще 5 резервних команд. Кожен матч триває 15 хвилин. Приїхали команди, є з Канади, є команда з Індії і команда з Іраку. Наш Кубок Сонця – це кубок, який так і планувався. Це мав бути кубок вшанування тих наших тернополян, які справді вартують уваги. Тобто один з перших кубків – це був проведений пам'яті Ігора Пелех. Сьогодні фактично тут 32 команди – це фактично десь більше 700 чоловік. І якщо люди відгукуються, якщо люди готові приїхати, позмагатися і вшанувати пам'ять, я думаю, що це чим більше ми згадуємо цих людей, тим більше ці люди справді живуть. Андрій Підлужний каже, турнір триватиме до 22 години. Більше про це дивіться о 20:30. І це змагання пам'яті тернопільського армреслера Андрія Пушкаря, який загинув 14 листопада 2018 року в аварії на Рівненщині на дорозі Київ-Чоп. На цьому у мене все. Більше дивіться у наступному випуску новин о 20:30. Залишайтеся із нами.